маємо електрокардіограф, бо якщо буде 0 градусів, він просто не запрацює. І ми мусимо це робити. В амбулаторії села Кострижівка 2 місяці повністю немає світла. Приміщення тут опалювалися електричними приладами. Нині в кабінетах 2-3 градуси тепла, лікарка працює в курці, а до пацієнтів частіше їздять додому. Коли було тут тепло і людина могла прийти і тут роздягнутися, звичайно, так. Якщо ні, ми кардіограф у машину і їдемо до людей. Тому що, повірте, при 3 градусах тепла, при 2 градусах тепла наш кардіограф не працює, наші глюкометри не працюють, навіть наші пульсоксометри навіть не хочуть показувати правильні дані. Дорослих ми прищеплюємо, діток ми за перший місяць не прищепили жодної дитини, тому що немає умов абсолютно. Ну як дитину розтягнеш? Верхню одежу взагалі не знімаємо, приходимо на роботу. Як приходимо, так і звідси ми виходимо з цього закладу, тому що роздягнутися неможливо. Ми вже не пам'ятаємо, коли на себе надівали медичні халати, щоб виглядати на медиків. Застужимося, бо ми перемерзаємо. Амбулаторія обслуговує понад 4 тисячі людей. Окрім Кострижівки, це ще 4 села. Роблять прийом пацієнтів, виписують направлення, вакцинують. Також роблять кардіограму, аналіз рівня цукру в крові. Я в грудні прийшла, мене серденько схватило. Хотіла кардіограму зняти. Розітися неможливо, мінус. Як це можливо так, щоб приймати своїх пацієнтів? У мене буває таке 3-4 рази, мені треба йти прокапатися. Але тут нема ж як прокапатися. Чого медсестра має йти до мене додому, мене робити мені то прокапуватися? Електропостачання в амбулаторії вимкнули 6 грудня через заборгованість. Сума боргу – приблизно 430 тисяч гривень, вона накопичилась за 2 роки. Депутат громади Богдан Ткачук каже, у 4-поверховій будівлі, де діє амбулаторія, працює ще 4 організації. Тому борги накопичили не тільки медики. За його словами, депутати не були попереджені про вимкнення. У січні на сесії громади передали точку обліку електроенергії із балансу селищної ради на баланс управління ЖКГ. Це було потрібно, щоб відновити електрику. За 2 роки, відколи передана у 2020 році, передана від районної ради ця будівля з балансу на баланс Кострижівської ради, ні одні документи не були офіційно, нотаріально і в правовому полі застосовані і прийняті. По лічильники і по всьому приміщенню. Депутати недостатньо проінформовані, інформації нуль. Тим більше від нас, як депутатів, інформацію, щоб населенню довести, нам треба після сесії працювати тиждень-два. Ситуація така склалася в зв'язку з тим, що цілий рік, впродовж року, точка обліку електричної енергії, скажімо так, висіла в повітрі. Тобто вона не була ні за ким закріплена. Нам потрібно зробити досить серйозну закупівлю, тобто оголосити тендер на закупівлю даної електричної енергії. Цей тендер ще не оголошений? Ще не оголошений, готується документація. Голова громади каже, гроші на погашення боргу заклали в бюджет громади на цей рік. Також мають домовленості з РЕМом, що ті подадуть світло, коли оголосять торги, а не чекатимуть завершення закупівлі. Ірина Капуш, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.